Вона не уявляє своє життя без малювання, але важка хвороба ледь не перекреслила її мрію. У 10 років Ганна потрапила до лікарні. Там кілька разів на день брали кров з пальців дівчинки. Через тиждень поранені руки не могли тримати навіть пензлик. Юну художницю це не зупинило. Історію продовжать наші журналісти. У 12-річної Гани, кажуть викладачі, легка рука. «Птах» – одна з найкращих картин дівчини. Малювали її, долаючи біль. Дырочки были здесь, я могла только вот так удержать, не прикасаясь вот этими подушечками. Діабет у Ганни виявили 2 роки тому. У критичному стані її привезли до лікарні. Щоденне вимірювання рівня цукру в крові перетворилося на тортури. Це було больно, вони робили великі дірки. І трудно було держати даже ложку. Після виписки батьки закупили щадні протидорогі голки для глюкометра. Усі гроші родина витратила на медикаменти. Дорого покупати ось ці всі полоски, іголки. В місяць 1000 гривень, нам потрібно тільки на полоски. Свиридову переселенці з Донецька залишили місто в розпал бойових дій. Із речей взяли тільки документи. Все грохотало, рядом летіло, багато домів пострадало. Уїхали. Все бросив в нікуди. Тобто у нас нікого немає здесь. Левова частка бюджету сім'ї йде на оренду житла в Краматорську. Решту витрачають на ліки. Гані необхідно 4 рази на день перевіряти рівень цукру. Сахар зараз високий. Це вище норми 18. У тяжку хвилину переселенців підтримав гуманітарний штаб Ріната Ахметова. У межах програми – ліки дітям. Маленькі жителі Донбасу, які страждають на хронічні захворювання, отримали близько 3000 наборів медикаментів. Це протисудомні, протиастматичні препарати, а також тест смужки для діабетиків. Рінат Леонідович, дякую вам велике за вашу допомогу. Нам вона дуже потрібна. Дякую велике і за продуктові пакети, і за полоски. Ну, в общем, вам большое спасибо за все, потому что никто больше нам не помогал. Ганна дуже сумує за рідною домівкою. Захотілося нарисувати Донецьк, тому що це рідний город, там деревья каштанов, і фонарі, і вот это кальміус, так все красиво вийшло. Цю картину дівчинка присвятила батькам. Свиридови не втрачають надію повернутися до рідного міста, прогулятися набережною. Самое главное, не должно быть войны. Це саме головне. Ну, а там не буде війни, буде все добре. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.